Сьогодні ми відкриємо нові локації. Побудуємо круті покращення. Наробимо собі труси. Та заведемо містера Крабса. Привіт, мене звати Гіля, я вас вітаю в Subnautica Below Zero. Ми проходимо з вами сюжет, і ми сьогодні маємо просто капець скільки справ. По-перше, нам треба звідси вийти, того що ми застряли з вами на суходолі. А Subnautica — це не про суходіл, це про моря й океани, які ми ниряємо, які ми досліджуємо. Тому давайте чухати звідси пошвидше бажано. Знати, куди мені ще їхати? Ні чорта не розумію. Гаразд, давайте по ходу розберемося. Поїхали сюди. Так, тихо. Диви, який він класний. Я не певний, що слово класний — це саме те слово, яке я шукав, але ви зрозуміли, да? Просто диви, який він. Тікай, ти не пішки ж тікай! Та який нафіг доступ? Тікай! Та чо ж ти злазиш з пистя? От в неї, не знаю, в неї не сидиться, напевно, на своїй сраці на цьому. Тут тепло, тут хорошо, тут швидко. Чого ти з нього злазиш? Поясни мені. Та що тебе бса? Пистя не трогай! Іди звідси! Де писець? Де писець? Де писець? Де писець дівся? Писець? Писець? Писець! Писець? Писець! Писець! Пипець, це не писець! Ти куди пішов, падло? Копай! Копай! О, це біль! Угу. Ото я без пестя! 50 метрів! Яким чином ти, падло, туди провалився? Як? Як? Утрачено сигнал. Як? Так, якщо зараз Alt F4 потім загружуся, це мені допоможе чи ні? От я ж, воно ж не збережеться мене, правильно? Я ж повернуся там, де я був, і я буду з песцем, я правильно розумію? Є! Є писець! Писець! Ми повернулися. У нас все тепер класно. Ми там, де ми були до цього. Я реально думав, що вже все срака писцю. Ну це баг був, це нечесно, ви розумієте, да? Якби це було б там від мене залежало, я б сказав би, окей, да, я провтикав. А це був явно баг, тому ні, я вважаю це норм. До побачення. Ти чо зліз? От чого? Що тобі не сидиться? Диви, ну просто капець. Та бе! До побачення. Та чо ти Диви, ну ж диви, де він, диви, де я, чо ти злазиш? І-ха! Ну окей. Я не проти, диви, ми ось майже приплили. Фу, капець якийсь був. Ну вас в баню, я туди більше не повернуся, не треба нам такого. Так, я зайду сюди просто, щоб зробити точку сюди спавна чекам. О, мені хтось дзвонить?
Я знайшов два, ми з вами знайшли два. This is as close as I have come to autonomy in a long time. You have such a way with words. Is that sarcasm? It was. You're learning. Hopefully, I will not have time to complete my study. I was wondering, if you can transfer bodies, why was it important to find a cure when you were infected? Couldn't you just make a new body? As you can see in the components you have scanned thus far, the forms we require combine biological and mechanical parts. The tissues you have scanned were developed from the DNA of 27 separate alien species. 27? That seems greedy. And wouldn't that mean that anything that infects a body you've manufactured can potentially learn how to infect all those other species? Yes. That is why a cure was imperative. Robin, I have found the location of another artifact. Так, Good. артефакта. I really hope this one tells us something we need. As do I. Signal location uploaded to PDA. Ага, диви, LF0, да, чи LF0, не знаю, що таке. Коротше, неважливо, важливо те, що ми з вами знайшли, диви. І як я й казав, що ми синій відмічаємо там, де ми були вже, а це новенький, ляпота. О, диви, як наші ці розрослися, рослиночки. Так, єдина в мене проблемка в тому, що я оцих посадив, і вони ніфіга не розростаються. Я думаю, як його можна розмножити? Ну, так одним і залишилося, тобто його більше не стало. Welcome aboard, Captain. Welcome aboard, каптан. Так, пінгвіно-крилятко, йде сюди. Ми за тобою ходили, ми тебе врятували. Сиди на місці, нікуди не ходи, будь ласка. Так, це теж ми сюди перекинемо, того що воно мені зараз не треба. А все інше. Ага, ось це ще треба розкидати. Блін, наскільки місця воно просто пів інвентаря займає оця всяка фігня, яку я собі постійно таскаю. Жесть! А також привітайте наші нові лиця в коридорі пошани, де ви в нас тепер є любитель млинців, а також Бельмі. Так, я нагадую, ті, хто залишають коментарі під моїми відео, отримують свої власні шафи. Можете подивитися, дивіться, що в мене є ось Метракорн, Кононенко, Ігор, диви, просто Little Mouse, Hello, Максвелл та просто капець, Потігусі, Макстем, Тракторист Василько, Gravity Falls, Перепишок, коротше, всі, хто залишають коментарі в мене під відео, отримують свою шафу. Якщо хочете також отримати шафу, не лініться, напишіть там щось таке, не знаю там. Я люблю пельмешки, наприклад, я не знаю, ну щось таке. Перед тим, як відправлятися до нового артефакта архітекторів, я подумав, повернусь я до отієї жіночки, що живе під водою, тому що мені здається, і я думаю, я таки правий, я там дещо пропустив. Тому що логічно, що я там маю знайти щось цікаве таке, да? Що ще допоможе мені, наприклад, прокачати мою глибину цього занурювання мого цього корабля. Тому що в мене зараз максимум 650, а я боюся, що якщо захочу піти туди, то туди знадобиться явно не 650, можливо більше. Тому що просто подивіться, де воно знаходиться. Воно під кутом, дуже глибоко, хтось там гавкає. Хто ти? Де ти? Що ти? Хто ти такий? Де ти такий? Алло? А? Він я знаю, це не вірте йому. Воно, то знаєте, воно як собака каже, мене не годували, а насправді годувало. Це те саме. Він живий, з ним все нормально, чесне слово. З ним все нормально. До побачення, я поїхав звідси.
О, диви, а це що? Слухайте, це щось прикольне. Тут ми ще не були. Так. Ага. Тепловіратор. Так, це ми вже сканували, це в нас таке є. О, диви! There I was, 500 meters below sea level. Chunks of the sea base sank around me. One hand gripped the monster's scales. The other was clamped around the shard of metal I'd lodged into her eye socket. A reaper. Wounded, maybe, but still deadly. I'd already taken out one eye. I damn near carved out the other. We were headed for the void at the crater's edge. Blinded, she was spiraling deeper. I had a choice. Hold on or let go. I clung for dear life as she took us deeper. I had 1 minute of air in the tank. Back then, I could go another 3 with what I had in my lungs. So I had 4 minutes to kill the Reaper, minus a few to get back to the surface. It ain't that I like killing folk. It's just sometimes what you need is on the inside of someone else's ribcage. I killed that beautiful, terrifying creature, and I made for the surface. When I caught my breath, I realized we'd come further than I thought. I was surrounded by watery void, just me and ocean. Nothing else. Оце так історія. Пришвидшувальний New балон. blueprint synthesized. Що таке пришвидшувальний балон? Тікай, де він? Так, використовує кисень для пришвидшення руху. Ні, я таке не хочу. То що, місткий балон, він в мене більше кисню, це зрозуміло. А пришвидшуваний, я то можу швидше пливти, але за це використовую кисень, який я можу вдихнути? А ну, не. No. Така мене не цікавить. Це я до хати підійшов, до цієї жіночки, зрозумів. Добре, окей, привіт, давно не бачили. А давайте до песика йдемо в гості. Я до тебе в гості, цьомики. О, ще глибше можна піти. Слухай, кристали! Я нагадую, мені необхідні кристали для того, щоб відкрити покращення для цієї штуки. Може, десь знайду ці кристали, які мені треба? А фото таке? Ти не проти, якщо я його просканую? Торпедна система рачка. Чо мені? Нехай буде. Рачок хорошо, а рачок з торпеди і круче. Ось ще одна. Ля-ля-ля. Є! Так, що це за торпедна система рачка? Показуй мені. Диви, що він мені не показує? Ну, так не чесно, я відкрив торпедну систему. Ось, диви, торпеди. Звичайна завантажувальна система пристосована для торпедного вогню. Тобто є водокрутна торпеда, створює місцеве викривлення тяжіння. Завантажується торпедний стік. Окей. Газова торпеда випускає хмару трильного газу. Добре, тобто це або ми робимо водоворотики, або робимо газову атаку. Я зрозумів. Окей. Диви, прикольно. Так, шукаємо кристалики. Ти кристалик чи хто ти такий? Це торпеда, схоже? Слухайте, без просканую. Мембранник. Ці види численні колоподібні скупчення, заповнені тонкою зеленою мембраною з розсипом з осяйних білих крапок. Мембрана липка і виділяє феромон, що приваблює дрібну рибу і мікробактерії, а потім перетравлює їх. Ням-ням ти робиш, да? Окей. Сканувати не можна. Бити не можна.
О, тихо, сканує. Великотворення кристалів. Великотворення морганіту. Рідкісний підвид берилу. Міцний матеріал, що складається з берилєво-алюмінієвого силікату. Його засліпливе бускове забарвлення свідчить про взаємодію з марганцем під час формування. Найс. Шукаємо кристали, шукаємо кристали. Валимо рибку також. Proceed with caution. A Leviathan-class creature is near. Поблизу Левіафан? Де? Де? Отам? Левіафан, ти тут? Ау? Ау? У? Окей. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. То хвостяка була! О. Окей! Окей. Я в ту сторону і не хотів іти, якщо чесно. О! Оце я шукав. Я правильно розумію? Оце я шукав. Оце я шукав. Оце я шукав. Кіаніт! Кіаніт – блакитний кремнієвий матеріал. Боже ж тобі, мінерал утворюється під впливом високих температур і тиску. Він витримує спеку до 1100 градусів Цельсія і має термоелектричні властивості, що робить його цінним складником теплових електростанцій. Найс. Беру. Дайте ще. Поштухова гармата рачка, нормально. І що тільки один? Тут кристалів скільки, копай, не хочу. Це торпедна система, так? Нікого нема, домки! Домки нема! Домки! Нема! Нема домки! Цомики? Мене кристали ще не врятували, якщо що. Сіба! Попереджу, у мене ще є! Це що за фігня? Я хочу просканувати, але тільки не коли оця фігня поруч. Та ти ви відчепися від мене! Ага, не від нього. Що це було? Тобі перед родичами не стидно? Капець. Воно не сканується. Окей, перевірили, назад хату. І там іще один. Нямка. Ти хто? Так, скельний хробак. Диви, він цікавий. Дрібний світний стервоїд. Стервоїд! Нормально! Дрібний світний стервоїд. Заввишки з приблизно великий палець. Ця тварина може бути далеким родичем піщаної акули, оскільки має такі самі незвичайні кінцівки, пластинчастий екзосклад і схильність зариватися під поверхню. Щелепи, розташовані колом, зуби призначені кусати шматки коралів і рослин, які застрягли посеред скель. 5 задніх кінцівки, 5 задніх і 2 передні. Вкупі з великим плавцем дають тварині змогу чіплятися до скелястої поверхні та пересуватися нею в пошуках їжі.
Так, загальноосвітність. Коротше, все це таке зрозуміло. Не становить загрози, ти будеш моїм другом. Дякую. Диви, який він цікавий. Прикольно. Так, я сюди йшов. Не то. Я буду швидко переміщатися. Дякую. О, таке! А я не можу це взяти. Блін! І взагалі, знаєте, така цікава в них тут тунелі всякі ці, да? Seek fluid intake. Vital signs stabilizing. Не. Ціба! Ні, та куди ти вилазиш? Залізь назад! Окей. Все було нормально, все було. Так було заплановано. Так, ну я підозрюю, що далі я не зможу піти, тому що в мене не вистачить глибини. Давайте розвертатися назад і будемо повертатися на поверхню для того, щоб прокачати наш оцей корабель для більшої глибини занурювання. Все, ходім звідси. Не будемо більше провокувати оцього великого страшного рррр. Рррр, тобі кажуть. Рррр. Треба розуміти, коли тобі говорять рррр, це значить рррр, а не те, що ти подумав. Ага, так, я зрозумів. Тобто, оце так я повертаюся. Слухайте, давайте так, давайте я залишу того. Якщо не помиляюся, в мене було. А, ось сюди, маяк, в мене маяк був тут. Назвам тебе. Так. Біом з кракозяброю. Точно, ні. Кристали, не так, кристали. Окей, кристали. Хоча біом з кракозяблою теж непоганий варіант. О, прикольно, таке місце класне. О, а там можна щось просканувати. Диви, яка штука цікава. Ти хто? Ти хто? Чого ти не скануйся? Дивно. Акваріум! Відсік акваріума готовий! Я тепер можу будувати акваріум, правильно? Де він? Приєднуй ці мореходи, який збирає живі зірці організмів зовнішнього середовища. Ляпота! Диви, це лілія проросла в частині корабля. І почала його піднімати. Капець, прикольно. Класно виглядає. Так, а я тут щось бачу. Так, цей костюм, у мене костюм уже є. Ой, я можу всередину піти! Don't mind if I do. Акваріум у мене вже є, Так, це рачок, причому він не сканується. Китайський ямс. Китайський ямс? Окей, посадим, чубині. Сверло, мене здається, було вже, да? Да, було. Батарея. Ага, ріжте різаком. Різачок. Є в мене такий. Атомний стрижень для живлення атомних реакторів. Ні, з такими краще. Я собі це просто в карман поклав, правильно розумію? Окей. Правильно, більше радіоактивної фігні собі в карман. Так і треба. Угу. Ням-ням-ням. Calorie intake recommended. Та чекай, диви, можна трішки похудати.
Я туди хочу. О, я можу прийти, окей. Soul should pay me more to lead these missions. I saved the whole damn crew from destruction. Mercury 2 was nearly obliterated by an immensely powerful energy beam. I don't know any weapon system with that level of capability. The power source to get that kind of range must be, well, otherworldly. We got lucky. The energy signature is similar to some of the weaponry meant to counter pirates on mining freighters. The refraction of the beam across the atmosphere, Orion's belt, it looked like the Northern Lights. Вони говорять про ту пушку, походу, яка збиває кораблі, що літають в зону карантину. I think the heat signature confused the weapons tracking for just an instant. I managed a slight evasive maneuver, and I felt the Mercury get rocked by the sonic boom as the nuclear runoff rapidly evaporated. That alone could have taken us out. Definitely asking for a pay raise. This is not what I signed up for. My days of risky missions should be behind me. But what the hell? I still got it. Even if it was luck. Hopefully, Як же ж ти whoever you want on the договориш? planet doesn't mind when we leave. Паузи ж, просто паузи. I mean, the morning started off so well. I took a team of 6 out to find the structures from the planetary scans, and we were all in high spirits. I mean, who wouldn't be? These structures would be clues to another sentient race. It was highly unlikely that another colony would be out this far. We were going to be in the frickin' history books. Everything was going okay. We were a few miles from the ship when our radios picked up an actual signal. It sounded like an SOS. We got overly excited naturally and decided to enter the water to follow it. That decision cost 3 lives. I mean, half my team, they got ripped to shreds by something. Левіафан. They died screaming, alone in the cold, dark waters. I'm not going back in that godforsaken ocean again. I refuse. Some of the animals on this planet, they look sick too. Weird pustules on the skin, oddly sluggish. I think we should leave. But Diana said we should stay. She thinks the biopatent payoffs would be worth it, but those families will never see their loved ones again. They don't care about no payoffs. We can't return the bodies. I don't care about the accolades or the history books. I just want to see Layla and the kids. Man. I miss the smell of my wife's hair. The kids tackling me at the door again. That's all I want. To get out of here alive. Please. Лажа. Частина блоку одночасної обробки даних. Оце може бути корисно. Так, я трішки там побрав їжі. Ням-ням-ням, нормально. Так, трішки є. Окей, а воно диви, воно ще... Воно псується! Китайський ямс, якого фіга? Vital signs stabilizing. Утримувальне середовище? О, клас! Це як акваріум здоровенний, правильно розумію? My instincts are never wrong. Stefanos has always been overly cautious. He hates taking risks, which I suppose is understandable when you're in the back end of the galaxy. But no risk, no reward. Elliot finds evidence of alien architecture on a completely uncharted planet, and he expects me to ignore that? Orion's belt, I would be an absolute fool. We've done some scans, and while there aren't a lot of mineral resources on this planet, there is decent biodiversity. Teams go out in the morning. There should be a significant specimen and sample haul for biopatenting, which will be split among the crew as part of the discovery clause. Let's see Stefanos and everyone else complain when they have a few more sold Transgov credits in their uniform pockets. They'll learn to trust my instincts at some point. Блін, цікаво, але я боюся, що зараз відійду від того, що в мене кисень закінчується.
треба кисень, треба кисень, треба кисень, дайте кисню, кисень, кисень, кисень. Oxygen. Дякую. Так, я трішки поїм також. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Та якось переживу, нічого страшного. Китайський ярмс. Знову це ярмс китайський. Ага, ось о. Oh man, oh man, oh man. This is every xenolinguist. Я боюся, зараз відійду, реально. I mean, I was helping with the planetary scans, and there are possible unknown structures on the surface. Дай, This could дай, set my career up дай, for life. дай! The images are a little degraded coming through the atmosphere, but it looks like intentional and Капець мені. complex architecture. Не капець мені! Which means civilization, and civilization means language. Oh. Як звідси тікати? And now most of Ось the так. crew wants to get home. I understand that, but this could be Ну випусти мене! discovery. Диви, що за біда? I'm definitely gonna put a Капець. bug in Diana's ear about going to the surface so I can take a team to explore. I desperately hope this pans out. Oh, I can't wait till we get into communication range with Soul again. Мені срака! The kids would love to hear this. I mean, it's rough being away from so long. Ні! Так не чесно! Нічого, я відправлюся за своїми речами, нічого страшного. Поїхали. Long, but this might just make it worth it. I'll be able to give them so much more. Ти що зможу сканувати, чи мені здалося? Тихо, тихо, тихо. Ага. Водоочисний Будемо нарешті пити чисту воду, на всяку фігню, яка плаває, да? Так, хавка, хавка, хавка. Ням, і ням, і все у нас класно. А куди я там ходив? Я вже забув, капець. Нагору? Ні. Наниз? Ні. Серйозно, я затикав, куди я ходив. Що робити? Дай кисеня. Дякую. Так, я от сюди ходив. Так, от того я це сканував, я це пам'ятаю. Оце я відкривав. Точно, точно, точно. Я перевірю на всякий випадок. Там ще, пам'ятаю, була ця... Ось такий тунель був, я туди не ходив. Угу. Ріжте різафон. Ой, як повільно! Дивись, це малесенькі двері, чого так повільно відрізаєш? Ну це ж жесть. Швидше давай, швидше, швидше. Ага. Добре, 2 з 3. Лабораторний смітник. Нехай буде. Ні, ти не хочеш мене випустити, да? Біда, біда. А, знай, пушка. Так. Як тебе користуватися? Не так, да? Ні, в принципі так. В принципі так. Я зараз знову відійду. Не відійду, того що в мене зараз я можу повернути. Так, все, я запам'ятав, тут є вхід! Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Так, це як півгодини для мене. Так, все, надихалися. Тепер давайте підійдемо до того виходу іншого. Блін, ти що, ми так прикольно. Я не знав, що в них можна залазити. А виявляється, можна.
Десь тут був вхід, да? Десь тут того дирка, в яку я міг запливти і сказати ку-ку. Питання де? Оце? Чекай, ну якась дирка є, це не та, але нічого, я перевірю. Поїхали. Так, оце ми тут плавали вже. Добре. Частина атомного реактора. I'm alive. Stefanos saved me. The Mercury attempted an emergency takeoff and everything seemed fine. I was helping the bridge crew with the emergency takeoff since the crew is, well, was short-handed because of everything. I heard the sound of metal tearing and for a split second, everything was tinged bright green and unbearably hot. Then I saw daylight and I was looking down at the ocean and ice. The strongest wind I've ever felt roared in my ears, ripping through the ship. People went flying out the side of the Mercury, so much screaming and chaos. I was lucky. I had just clipped into my sea thinker. Stefanos came out of nowhere, like a malaika, an angel. I felt his rough, calloused hand grasp mine with the gentlest of urgency. It felt like time slowed. He said, I gotcha. Just follow me, Ella. I don't know how, but he used an emergency tether to drag me to the nuclear reactor core, the strongest bulkhead in the ship. We hit the water and everything went black. He's sleeping. I think he might have hit his head. I'm exhausted. The adrenaline has long since worn off and my body aches. I think I might have fractured a rib. I'm gonna shut my eyes for a bit. When I wake up, I'll figure this out. I'll save us. О, жесть, ткач, який в них просто відбувається. Це щось нереальне. Я, щоб розуміти, що я шукаю, я знайшов 2 частини якоїсь там машини, да, оцеї, що сканує, зараз, якось вона там називалася, щось там, якась фігня, коротше. Я 2 із 3 знайшов, то я ж зараз шукаю ще одну частину. Раптом вона мені знадобиться в майбутньому, хто його знає? О, точно, сюди я ще не заходив. Оце прикольне місце. Музика! Звісно, що збереглося? Музня. Felt this all went sideways. How could I have known that so much would go wrong? Now I just need to build the test override module. Then I can disable that satellite tower. Так, ми тобто мені ця штука була необхідна для того, щоб я потім міг знешкодити оті башні. Я збирав ці штуки, я не знаю, нафіга я їх збирав, ну просто побачив, лежить, нормально, зібрали. А ось для чого! Окей, тобто тепер ми можемо, по ідеї, зробити отой тестовий модуль і піти на ці башні і щось там поламати їм. Orion's felt this all went sideways. How could I have known that so much would go wrong? I failed my crew. No, I don't fail. I didn't get into this position by being a failure. It's this desolate land, frigid and cursed. Between these tunneling creatures and a strange sickness that a few of the crew are showing symptoms of, we have to leave at first light tomorrow. We are prepping for a rapid takeoff. We can't take chances with the vibrations drawing the tunnelers, so we're skipping the systems check. Risky, but I have faith in myself and the crew of the Mercury. Landing this thing was practically a miracle, though. But we have to get out of here. Maybe the weapon is to keep people away, but if we leave, it'll let us go.
I have to leave the quarantined crew in the cave behind. We will be back for them. But we can't risk an unknown infection spreading through the mercury. We're packing survival kits for them, but there's only enough surplus for about 2 weeks. I'm telling them that we will come back. But I don't think I can land here safely twice. I hate this. But I have to leave them behind. I can't risk the entirety of the Mercury. Да, ти, звісно, не можеш ризикувати Меркурій, але при тому, що Меркурій, як ти бачиш, в повній сраці вже, да? Тобто вам це не дуже допомогло. Йо, ну в принципі, я так думаю, все, що я міг тут, я вже все знайшов і розібрав. То що, поїхали звідси? Ми непогано так поплавали, але пора вже звідси і мотати. Ом-ньом-ньом-ньом. О-ньом-ньом-ньом. Який ховофий, диви на нього. Ой, ти мій клад. Ну, обережно, обережно. Давай не будемо тут створювати небезпечну транспортну ситуацію. О! А диви! Я там щось побачив. А як туди йти? Чекай. Я там щось цікаве побачив. Диви! Це база чиясь! Алло? А є хто думки? Слухай, в них тут купа всього цікавого є, та ж таке хочу. А можна мені таке саме? Так, давайте перевіряти. Стоп, мене в інвентарю місця майже немає. Та це біда якась. Це що таке? Плід? Антенули. Окей. Плід антенули, так плід антенули, чоби ні, я не проти. Лабораторія Омега. А, я можу щось сканувати, Перебіркові двері. Так, що таке за двері? Двері розділяють приміщення оселі та водночас зміцнюють їх завдяки тривкій титановій основі. Двері можна відчиняти і зачиняти для відокремлення приміщень у разі пожежі чи затоплення, або ж просто для усамітнення. Блін, тут прикольно. А що я можу сканувати? Давайте поки послухаємо. А ні, стоп, не це. Зосередження. Революція виконання задач. Запорука успішного і тривалого зосередження на важливому, можливість не зосереджуватися на неважливому. Логічно. Давай так я ось залишу, хто хоче, поставте на паузу, почитайте. Окей, а я буду поки шукати, щоб тут засканувати. У мене таке вже було. Арома лампа під водою. Нічого такого, да? Нехай, під водою теж хай пахне. Так, що це? Investigation notes. Omega Lab was first breached by heavy impact, perhaps from a sea track modified with some sort of battering implement. A localized explosive charge was then released and detonated from a distance. Lab equipment was damaged to the point of inoperability, and all live specimens were destroyed. No personnel was injured. Samples have been collected for analysis to determine whether any bacteria escaped. It is, however, unlikely. The heat of the charge should have boiled everything within a 10-meter radius. Тут, походу, була бактерія ця їхня, да? Так, я туди зараз повернуся, я подихаю трішки і повернуся. Диви, кулер, я хочу кулер засканити. Дер Даніела Валенті. Пів. Окей, хай буде. Ліжко Даніели. Не знаю, нафіга я сканую, але нехай. Малюнок берем, все берем. Нічого нема.
Так, мені потрібно світло. Що за фігня? Чи я без світла катаюся? Лабарі, лабаду, лабада. Окей. Я щось бачив, я щось бачив, я щось бачив, я щось бачив! I challenged your spy penguin to a foot race earlier. Because you got tired of losing to me? Ouch. What if I've been letting you win so I can see you smile? Cute. But I don't believe it. There are easier ways to make someone smile. Easier than losing a foot race? Oh, I think you're a woman with many talents. What are you implying? The artwork that appeared in my lab the other day? Oh, that. A study in Parhelion Red. I assume you had something to do with that. That depends. Do you like it? It's beautiful. Like the person who gave it to me. If I didn't know better, I'd say you were flirting with me. Do you know better? I don't know what I know anymore. Not when you're looking at me like that. Тобто не були відносини якісь, окей. Danny's not here, I'm afraid. That's okay. It's you I wanted to see. What's that you're working on? Just a sketch for a piece I want to make. I'm slacking off. Don't tell the boss lady. I won't. It's beautiful. What is it? I'm doing a series inspired by bacteria. Mutant beauty. Life, death, risk. You know, that kind of thing. What's this one? It looks like Krab, but Vin, is this a mutation? It's just an art project. You know you're doing that thing with your neck, like when you're trying to bluff an alien intruder. Alright, fine. Fine. I'm bad at lying. Are you mutating Krab bacterium from the frozen Leviathan? Here? In this lab? Please, don't ask me any more questions. I don't think I need to. Так, Хара по собі була поганою бактерією. Він їх щось збирається мутувати? Він що, хоче ще один ковід вивести, чи що? Не треба так. Не треба так. Тут ніфіга не сканується. Диви, я розумію, що тут це вибухнуло, да, якимось чином. Тобто ось цей сі-трак, як вони сказали, що залетів і вибухнув. Але ж, ну, типу, йоу. Могли б дати мені щось і просканувати, чесне слово. Так. We've studied the first Krab bacteria samples from the specimen. Results are promising. We were able to stimulate rapid multiplication of cells in a controlled environment, resulting in the creation of several different mutations with potentially useful applications. Think of the possibilities. Life-saving treatments, genetic research. It could be a window to understand the evolution of life on this planet. The findings could move us forward by years. We recommend a wider study, using samples collected from a greater variety of sites around the original pustules. We trust you will provide the necessary security to do so. The Leviathan site must be protected. І знову не говорять про це місце з Левіафаном. Ну капець, як до нього дібратися? Де воно знаходиться? Що за фігня? Що тут немає нічого сканувати? Все, що ти засканував, це двері. Гаразд, на цьому можна закінчувати, да, на цьому... Алло? That laboratory appeared to have been sabotaged intentionally. Do you know what it would have been used for? Looked like maybe bacteriology. That's what the equipment was for anyway. Before a fire tornado ran through it. Something. Do you think your sister had something to do with the destruction? I don't know why she would. But the more I see on this planet, the less I know what to think. Who would want to destroy it? Ну, знаєте, враховуючи, що вони хотіли зробити щось з цим вірусом, да, по-перше, зрозуміло, що цей вірус взагалі капець, який не виліковний, його дуже складно вилікувати, тому що навіть ці раса цих супер нанотехнологічних комп'ютерів, та, що були до нас, архітекторів, вони не змогли це нормально вилікувати. А вони ще й беруть цю штуку і мутують. Жесть. Ой, диви, тут прикольно. Ой, я не знаю, дуже гарна гра. Диви, три таких цих, один за одним. Кайф. Так, ми в домки, нарешті. Welcome aboard! По-перше, підемо посадимо наші квіточки, поки вони не зів'яли. Для цього мені треба буде, до речі... А, в мене є там. Все, поїхали. А ці так і не розмножуються, я не знаю, що їм треба. Так, раз... Не поняв?
Воно не садиться! Я щось не розумію. Якого фіга? Да, воно не садиться просто отакого, як воно є. Дуже дивно. Ой, біда. Що поробиш? Що поробиш? Так, дивимося, що нам потрібно для покращення нашого заглиблення. Нам було потрібно рачок, ні. Морехід. Ось воно! Так, прикріпити креслення. Ух ти моє. Нікель. Нікель, кіаніт, пластилова штаба. І є! Так, поліпшення заглиблення морехода. І тепер ми куди беремо? Ми йдемо сюди. Пипиш. 1000 метрів! 1000! Ми тепер можемо ниряти просто фіг зна скільки. Я не знаю, взагалі в цій грі є така глибина? Ну, я думаю, є, раз можна, але це ж круто! Оце ми прокачали наш AC-трак, оце я розумію. Штука! Кайф. Так, але на цьому я не зупиняюся, того що далі мене по списку потрібно впилятися в стіну. Мені потрібно далі прокачати не тільки себе, цей AC-трак, да, а й себе також. І на цьому все. Так. Водоочисний прилад. Як ним користуватися? Я маю сюди пляшку вставляти, я правильно розумію? Тобто, вона, по ідеї, має мені робити тепер чисту воду. Чи термос? Неважливо, то так, я з цим поки розберуся. Подивіться, що я зробив. Диви, по-перше. Ба-бам! Диви, який мене класний. Я ось додав сюди отаку здоровенну штуку. Диви, я не знаю точно, як воно працює. Я так розумію, що треба було б сюди щось посадити, і я посадив сюди пару рослинок. Але також в мене були яйця тварин, які я теж не знав, куди дівати. Я їх вирішив, туди кинути. Ну хай лежать. Диви, вони дьоргаються, значить щось, все нормально. Можливо, з них щось вилупиться, побачимо. Також кину туди пару креветок, які я знайшов ще внизу там. І рибку. Побачимо, що з цього буде пізніше. Але основне те, що я додав собі оцю гарнюню. Глянь, як класно! Ми тепер можемо бачити все навколо. Уявляй собі, ти просто лягаєш такого. І ляпота. Ну хіба не кайф? Це ж просто пісня. Да, додав сюди ще оцю штуку, туди нехай буде, таке сеструня наша, да? Оцю штуку, коротше, в нас тут просто тепер кайф повний. Якось так, я думаю, по-моєму, прикольно, слухай. Оце, походу, отаку штуку мені треба зробити. Якщо мене не буде, я, по ідеї, зможу щось там напартачити з отими вишками, ну, башнями тими, да? І якимось чином сказати Альтері, що вона не права. А ну-ка. І що це мені дало? Окей, в мене він є, що з ним робити? Ні, чорта не зрозуміло. Нехай буде, але це ще не все, того, що сьогодні я Того, що сьогодні я запланував побудувати оцю штуку. Пиш! Ага! Я думаю, ми з вами це зробимо. І такого випробовуємо наше будівництво. Ми сюди залазимо. Мене має бути все готове. Ось він, рачок. Скибидиш.
Рачок! Рачище! Ракуська! Містер Крабс, я тебе назву. Не рачок, а містер Крабс. Я тобі чесно кажу, диви, який він класний! Так, по-перше, до поліпшень. Я приніс з собою одне поліпшення, яке в мене було. Реактивний модуль. Тебе руки можна робити, він буде клац-клац робити! Ну або пиш, ну там що вставиш, ти буде робити. Welcome aboard, Captain. Ти що? Точно, і він такого може робити. Угі! На чорту нам ракети! Хе-хе-хе! Клас! Так, слухайте, в нас є містер Крабс, привітайте нас, диви, який він прикольний. Ми подальше будемо прокачувати, зробимо йому модуль оцей для того, щоб він згенерувався. Чого я зараз не хочу займатися? Тому що я зараз не зможу його з собою взяти. В мене все ще немає отой нажопника того, щоб до бульбазавра прицепити мого містера Крабса. Ви розумієте, мій бульбазавр без містера Крабса він якось не фуриче. І містер Крабс без бульбазавра теж далеко не піде. Тому я буду збирати оці додаткові матеріали, оці сканувати штуки, щоб перефігарити мого містера Крабса до бульбазавра. А поки що, я просто радий, що він нас є. Я ним так трішки побігаю. Ухі! Кукуськи. Слухай, а може туди припаркувати його наверху? Ось сюди. Зараз покажу куди. Сюди. Вум, пепеш тобі. А, ну хіба не кайф? Я ж не даремно будував цю штуку, правильно? Диви, як класно! Та ти що? Містер Крабс. І я його навіть, не знаю, червоним зроблю, наприклад. Салон, ні, смуга. Основа червоний, будь ласка, мені, диви. Ну то що і не краб буде в мене. Смуга чорна буде, того що, ну, червона то Львова, чорна то журба. Салон буде, не знаю, яким-небудь. Якийсь, зараз забабахаю його, не знаю, отаким рожевим буде. Все, містер Крабс готовий. Диви, як він файний. Хе-хе-хе, клас. Все, я тащуся, я радий, що його зробив. Якби в мене ще був цей нажопник для мого бульбазавра, щоб я містера Крабса туди засунув, взагалі була б ляпота. Але нічого, ми до нього ще доберемося. Зараз вирушаємо на подорож до Ельфо. Ну, Ельфо, ну правильно, на північний полюс до Ельфо. Поїхали. Диви, що це таке? І зовсім не глибоко. Я то думав, воно буде там не... Фіг знаде. I am struggling to locate them precisely. Fragmented images? Why would that happen? I can only theorize that the locations are deep and shielded by a refractive material. Perhaps amongst large crystal formations. Дивись, ми ж тільки говорили, що ти мені дзвониш? Я хотів сказати, вам не схоже це на очі і на вуса? Our searches have been useful. But ultimately, I have no definitive evidence as to the fate of my... The network I hoped to rejoin may no longer exist. I cannot feel it. There could be a million reasons for that. Like, what if the network had a system update? They're on version 2001.4 and you're still on version 14.2. That would make me incompatible. How would I even begin to plan my upgrades? Okay, that's not what I meant. Bad example. You still know how to get home? Yes. So don't give up. Go there, see for yourself what happened. You are expressing optimism, but it is not supported by probability. Hope isn't based on statistics. It's born from a drive for something better. There's a poem Sam loved. Hope is human. Hope is... right.
Hope is the thing with feathers. This does not match any fauna designation I can find in your PDA. It's a line from a 19th century Earth author. Emily something. Hope is the thing with feathers that perches in the soul and sings the tune without the words and never stops at all. I promise we'll get answers one way or another. Adding hope to your database. Цікаво. Так, артефакт архітекторів. Добувач скам'янілостей. На основі досліджень можна припустити, що цей артефакт – археологічний інструмент для пошуку і видобутку скам'янілих решток. Основна частина спорядження розміщена між двох напрямних рейок. Добувач випускає імпульси, ніби сонари, які збирають дані про все під ним. Я реально кажу, це просто дивіться на цей прикол. Це чувак ось диви очі і цей... і вуса. Я не знаю. Так, я очікував дещо більшого, до речі, від цього всього діла. Що за фігня? Ладно, зате ми знайшли Надію. Ну, точніше, я не знаю, ми її не втрачали, але вона тепер в нас є. Він додав її до своєї датабейс. Ось диви, Надія, щойно про неї говорив! Я буквально про це говорив, і гра така, ага, Надія, він сказав, давай, бистро пиши. Нанотехнології, отак я уявляюся майбутнє, коли гра буде реально реагувати на те, що відбувається навколо. Окей. Ну, по-моєму, непогано. Слухайте, давайте так. Я думаю, на цьому поки що можна закруглятися, тому що ми сьогодні і так дуже багато чогось цього зробили цікавого. В майбутньому я буду шукати далі на цей ножопник, на свою цю машину, да, щоб приєднати містера Крабса до мого бульбазавра. Будемо шукати далі останню частину тіла, побудуємо це тіло, ну а далі побачимо. Плюс, не забувайте, в мене тепер є ось у інвентарі отака штука, блок одночасної обробки даних. Ми зможемо тепер піднятися нагору, знайти ці башти і щось там їх поламати, щоб Альтері було б. Якщо хочете це побачити, підписуйтесь, ставте лайкусики і до наступного разу. А зараз, як завжди, па-ба! Ножопник? Це ножопник. Це ножопник! Це ж ножопник? Це ножопник. Це ножопник. Ножопник? Ножопник! Ножопник!